Оскільки сезон неминуче добігає кінця і неминуче убивця гоблінів та земля зомбі маячать на горизонті, немов я унітаз у громадському туалеті, я намагаюся подивитись щось інше. Варіюватися, так би мовити, і на краще це чи на гірше, у цьому сезоні вийшло багацько коротеньких аніме. І вже пройшло багато часу, відколи я дивився чи лаявся на них, і саме тому я кілька годин дивився Гея, що домагався до магічної собаки. Наречена монстр – це 12-серійне аніме про парубка, якого одружили на... Знаєте, зараз, коли я подумав про це, японці використовують термін «джінгай» спеціально, аби посилатися на монстри, взаємодіють із людьми у дружній спосіб. Оскільки існує багатько такого, то нам потрібен власний термін для цього лайна. Я називатиму це жанром тварючок. Просто і не треба нікому пояснювати значення, воно і так зрозуміло. У всякому разі, школа одружила нашого парубка із тварючкою, і ніхто й оком не змигнув. А потім його переселяють до будинку, і вони там щасливо живуть, поживають, хоча яка в них там сексуальна динаміка, біс його зна. А також ці янголоподібні істоти до дідька милі. Гадаю, Боуко. Це одне з тих аніме, що явно зроблене для буденного перегляду, бо в іншому разі, чим більше ви дивитиметеся його, тим незручніше у вас виникатимуть питання щодо ергономіки світу, але особисто я насолоджувався ним як бездумною комедією, чим воно, власне, і є. І ось тому складно сказати щось однозначно погане щодо нього, на відміну від черепопикого крамаря Гонди. 12-серійне аніме засноване на спогадах Гонди про його роботу у крамниці манги. І я скажу прямо, це перше аніме за той час, як я цим займаюся, що викликало у мене справжній нудотний головний біль, тож я припинив дивитися його на 5-й серії. Вітаннячка! Тобі ненавмисно вдалося те, для чого були призначені ідіотка та попепік тім. Загалом шоу здебільшого просто спогади Гонди про роботу. Трішки перебільшені, але з іншого боку досить правдоподібні. Це комедія у типово японському стилі верескливої комедії, і про деякі речі, що вони пояснювали, було цікаво послухати, хай трішки й передбачувано, якщо ви працювали у сфері обслуговування. Подібні перекази професіоналів завжди цікаво читати чи дивитися, тож якщо ви хочете побачити, як це працювати у японській книгарні, то гадаю, це не найгірша річ для перегляду, але хай йому грець, у мене голова боліла від цього графонію. Гадаю, це через поєднання того, що всі виглядають по-різному із трішки кислотною кольоровою схемою. Тьху. І оскільки ми вже говоримо про тьху, я радий, що можу продовжувати бігти. Це 4-серійне аніме про... Ай, правда, про що воно? Є ось цей хлоп, який одного разу побачив купку акторів озвучування, що зачитували свої ролі на сцені, тож він пішов до академії акторства, після він зустрічає дівчину, і згодом він не отримує ролі, яку хотів, але на яку заслуговував, і мені вже нудно. Ну добре, нудно, це трішки перебільшено, я радше вічливо не зацікавлений. Здебільшого через те, що аніме саме по собі настільки нейтрально посереднє, що мені складно сказати про нього щось, особливо коли Нодаме Кантабіле зробила все те ж саме набагато краще. Драма? Краще. Зображення зусиль? Краще. Позитивне послання про те, що ніколи не треба здаватися і продовжувати займатися тим, що ти любиш? Не тільки краще, але водночас не так незграбно. І це загалом усе. Шоу не старалося зробити нормальне закінчення, то чому я повинен?